Пане міністре, вітаю вас. Вітаю. Україна переступила екватор зимового сезону, і, в принципі, проходимо ми його доволі успішно, як показує практика, тому що відключень немає, хоча їх очікували. Але все ж таки, які періоди опалювального сезону були найскладнішими? Міністерство повідомляло про те, що ми зверталися за екстреною допомогою до сусідніх країн. Як часто ми це робили і в яких обсягах ця допомога надходила? Дивіться, насправді це були поодинокі випадки, коли ми запитували аварійну допомогу. Треба враховувати, що це нормальний процес існування в єдиній енергомережі. Сьогодні Україна є частиною європейської енергомережі. А буквально нещодавно ми надавали аварійну допомогу Польщі і вже декілька разів. Але в цілому ми сезон дійсно проходимо стабільно. Обстріли ж були, да, насправді, але ППО працювало на високому рівні, відповідним чином. Якихось драматичних впливів на систему не відбувалося. Минулого року міністерство повідомляло, що в результаті російських обстрілів 50% генерації нашої було пошкоджено, але при цьому нам вдається нормально проходити цей опалювальний сезон. Яка причина успішного такого проходження? Як нам це вдається зараз? В минулому році ми реалізували наймасштабнішу ремонтну кампанію за всю історію держави. І це як планові ремонти, так і ремонти з відновлення тих потужностей, які були зруйновані. І ми планували на початок опалювального сезону збільшити оці зруйновані потужності до 1.7 гігаватт. А на сьогодні в нас вже додано 2.2 гігаватта. І відповідні роботи ще продовжуються. Щодо ремонту інфраструктури, якою була допомога західних партнерів? Це була ініціатива Кадри Сімсон, але ми разом домовились створити енергетичний фонд підтримки України. На сьогодні в цей фонд було алоковано більше 440 мільйонів доларів. Це ті кошти, які якраз використовувалися, у тому числі і для ремонтної кампанії, для всіх видів генерації, так само для передачі об'єктів передачі електроенергії і об'єктів розподілу електроенергії. І відповідно це просто величезні кошти, які дійсно дозволили нам закуповувати це устаткування, яке потрібно. Це один напрямок. Другий напрямок, безумовно, це допомога постачання устаткування, так би мовити, in-kind в реальній техніці. І це надходить просто постійно у нас. Є великий хаб. На цей хаб постійно надходить допомога від наших партнерів. І до питання насущного, так? Це зараз всі обговорюють скасування мораторію на відключення для побутових споживачів. Власне, які зараз суми боргів маємо і в яких регіонах ситуація найскладніша? Ну, дивіться, сума – це мільярди. На жаль, найбільше боргів по тим регіонам, які безпосередньо не мали впливу бойових дій. Наприклад, Чернівецька область. Тому для мене це абсолютно очевидна ознака того, що мораторій, який ми зробили на початку великої агресії, він насправді він був правильний, обґрунтований тоді, але коли це відбувається, умовно, там, в 23-му році, коли борг, я вже згадана область, це більше мільярда гривень, це є питання, да, чому не платять. Тобто, на жаль, є відчуття, що мораторії почали використовуватись просто для зловживання, для того, щоб не платити, розуміючи, що не буде відключення. Але що ключове, це те, що від рівня сплати залежить і швидкість відновлення. Ви моїм колегам казали, що все ж таки відключати без розбору нікого не будуть, будуть розбиратися. А як саме будуть розбиратися і хто буде за це відповідати, власне? Кому? Дивіться, перший якби контакт має бути з безпосередньою ОСР. Да? Тобто це відповідне обленерго, яке веде облік і яке відповідно нараховує. Тобто, якщо є умовна незгода або є неочікування, що розрахунок несправедливий, і це теж можливо. Ну, слухайте, помилки, вони можливі, це буває таке. Тобто люди тоді мають звернутися до відповідного обленерго і попросити верифікувати ці цифри, які були в платіжці. Людина має право звернутися в НКРЕКП зі скаргою на відповідну ситуацію і отримає рішення, яке вже буде обов'язково для відповідного ОСР. Тому
Це працює, це нормальна процедура. І, в принципі, я закликаю всіх, хто потрапляє в таку ситуацію, користуватися такими процедурами. Чи будуть розбиратися в плані платежу можливостей так людини? Тобто, якщо ми кажемо про переселенців, одиноких матерів, які там з дітьми не мають можливості працювати. Дивіться, це більше питання субсидії, да, питання як відповідно підтримки тих виплат, які отримують ті чи інші категорії громадян. Дуже важливо, що це, до речі, ми спеціально зробили виняток, що це не стосується прифронтових територій. Це теж дуже важливо, тому що це якраз те, що я кажу. Да, там умовна ключова ідея взагалі отого скасування мораторію – це справедливість. Це ж несправедливо, коли ділянки або частина країни, яка наближена до війни, платить краще, ніж частина країни, яка не наближена, давайте скажемо так, або не має таких системних впливів бойових дій. Тому мені здається, що це якраз про справедливість. І питання там підтримки, соціальних виплат – це теж питання про справедливість. Тому важливо, щоб, безумовно, це, так би мовити, давало можливість людям фінансово. Кілька днів тому МАГАТЕ вчергове повідомила про мінування Запорізької АЕС. Яка ситуація на станції станом на зараз? Там постійно стає гірше. Стає гірше і, по-перше, вже було 8 блокаутів Запорізької атомної станції. Вони приховують фактичний стан справ на станції. Відповідно, якщо експерти МАГАТЕ бачать деградацію устаткування на станції, і це вони бачать, то питання в тому, що безпека континенту, в принципі, залежить від того, наскільки швидко вони звідси підуть. Ми очікуємо на візит Рафаеля Гросі в Україну і його відвідування Запорізької особистої атомної станції. Це майже вже 2 роки наша станція в окупації. І, на жаль, оцей час він рухається до інциденту. Питання, коли це станеться? Можливо, розвідка інформувала вас з приводу стан справ, власне, на станції з точки зору персоналу, тобто скільки там росіян, скільки наших, яких змушують працювати, яка обстановка саме у працівників? Ми це знаємо і хочу сказати, що там шалений тиск на персонал, він був з перших днів. І там були випадки, коли люди зникали просто і їх катували, потім повертали. Були випадки фізичного насильства прямо на очах усіх. Тобто, ми все це знаємо. Тобто, є велика кількість людей, яка не погодилась на співпрацю з росіянами. На жаль, є люди, які погодились, але, знову ж таки, це вже питання після звільнення станції, це правоохоронні органи будуть відповідним чином з'ясовувати. Ми знаємо всіх росіян по прізвищах, які там є. Вони ж ротуються. Я вам хочу сказати, що для працівників Росатома це найгірше відрядження. Вони теж розуміють, що їх факт присутності на станції, навіть короткостроковий, це вже внесення в список. Ми знаємо їх прізвища. Ці прізвища є МАГАТЕ так само. Вони мають гарні зарплати, вони хочуть подорожувати світом, жити в задоволення. Одне таке відрядження, воно може поставити хрест на всьому, до чого йшла людина все своє життя. Чи можливо ці прізвища внести до якихось санкційних списків, наприклад, щоб ці люди не могли дійсно виїжджати? А вони є в наших санкційних списках, Україна вносить їх в санкційні списки. А в західні, щоб вони не могли виїжджати? А дивіться, це питання часу, я думаю, що питання навіть більше, ніж санкційні списки. Питання в тому, що вони є суб'єктами, вони будуть суб'єктами кримінального розслідування. Це трохи більше, ніж санкційні списки. Щодо атомних станцій, Україна планує будівництво нових атомних блоків. Власне, ви заявили про 4 таких блоки. В інтерв'ю моїм колегам ви сказали, що 2 блоки будуть збудовані на основі деталей російського виробництва, які Україна буде імпортувати з Болгарії, 2 на основі західних технологій. Чому саме така схема і чому нам потрібні саме деталі російського виробництва?
Ну, по-перше, у нас це будівництво вже було почато, да, 3-4, якщо ми зараз говоримо, і є високий рівень готовності по третьому блоку будівельної готовності. Відповідно, для нас, ну, це важливо, це швидкий шлях додати в систему одиницю. Тому це важливо, і насправді питання в тому, що ми це розглядаємо як механізм, скажімо, компенсації потужності Запорізької атомної станції. Тому що ну, ми розуміємо, що ми повернемо цю станцію обов'язково. Це питання часу. Інше питання, в якому стані ми її повернемо, чи зможемо ми одразу її запустити в роботу. І, на жаль, очікувати якихось гарних новин від росіян, ну, це навряд чи. І більше того, ми в тісній співпраці з Вестінгхаусом по двох проєктах, обох, і добудові тут, і побудові нових реакторів по іншій технології, яка, до речі, в Україні ще не використовувалась, більше того, вона в Європі ще не використовувалася, це EP-1000. Це американський тип реактора. Насправді, це дуже потужна технологія. Більше того, ми вже внесли там певний аванс за першу реакторну установку IP-1000. І з тою потужністю, яку зможуть видавати 6 реакторів на Хмельницькій атомній станції, вона буде найбільша знов в Європі і навіть більша по потужності, ніж Запорізька. Щодо блоків, які на основі російських запчастин, наскільки доцільно, що я маю на увазі, чи можемо ми в довгостроковій перспективі їх обслуговувати і ремонтувати? Безумовно, ми можемо, і є можливість залучення виробництва європейських держав. Ну, і це зараз відбувається, тому що, безумовно, ми не маємо жодних відносин, ну, зараз з Росією, з точки зору постачання запчастин. І це важлива тема, до речі, для багатьох країн, не тільки для нас, тому що, ну, скажімо так, радянські типи блоків, да, вони існують в багатьох країнах в Європі. Тому це тема, над якою ми спільно працюємо, і є відповідні виробництва, які дозволяють компенсувати російські запчастини. А хто буде безпосередньо будівництвом займатися? Наші спеціалісти? Будівництвом будуть займатися наші фахівці. А от якщо ми говоримо про потужність, от порівняти ось ці нові, так, системи з нашими радянськими, так, які були, тобто наскільки потужності відрізняються? Ну, там інші підходи, да, підходи, перш за все, з точки зору безпеки. Якщо дизель-генератор, не дай Боже, буде пошкоджений або не запрацює, ми наблизились до години, нас будуть очікувати до ядерного інциденту. Тисяча, вона може спокійно функціонувати 72 години без жодного ризику для аварії. У 24-му році вони вже будуть збудовані? Чи ні. Ми тільки початок? Ми починаємо тільки. Насправді це тривалий процес, це не рік і не два, але я думаю, що там буде черговість їх введення, тому що є десь більша готовність будівельна, і у нас є можливість зробити третій, мінімум, скоріше набагато цей блок. А це, ну, це займе час. А ось цей перший блок, третій, який першим можуть вести, на які строки розраховуєте? Ну, знову ж таки, залежить, коли ми почнемо вже, коли ми, по-перше, отримаємо корпус реактора, і коли ми почнемо вже фактичні роботи. Якщо умовно ми говоримо, що це відбудеться завтра, ну так уявимо, що завтра, то, ну, десь приблизно 2,5 роки, думаю, і він буде в мережі. Ядерне паливо. Чи є Україна на сьогодні залежна від ядерного палива Росії? Абсолютно ні. Більше того, ми зупинили все співробітництво одразу після великої агресії. До початку великої війни половина ядерного пального постачалася з Росії, половина постачалася компанією Westinghouse. Але це було ядерне пальне для блоків ВВР-1000. Єдина проблема, яка тоді була на той час, це постачання пального для ядерного палива для блоків ВВР-440. Тому що на момент великої агресії це паливо вироблялось виключно Росією.
росіяни були монополістом в цьому сегменті ядерного палива. І насправді це дуже історична річ, яку ми здійснили разом з компанією Westinghouse. Українські фахівці, ми розробили паливо Westinghouse для реактора 440-го. І це фактично поставило крапку в монополії, по-перше, Росії в цьому сегменті. По-друге, повністю зняло жодні питання до нашої можливості залежності від такого виду палива. Більше того, це паливо, воно завантажено вже в наш блок, і воно вже функціонує безпечно і якісно. І це сьогодні відкрило для двері для того, щоб інші країни Європи, які використовували 440-е і теж не мали іншого постачальника, вони сьогодні укладають всі контракти з Westinghouse на те, щоб замінити російське паливо. Дякую вам дуже. Нема за що. Дякую вам.